Призначений 2 тижні тому на посаду голови Одеської районної державної адміністрації Юрій Круп сформував команду своїх заступників. Першим з них стала Євгенія Абрамова, яка багато років очолювала Центр інтегрованих послуг Одеської міськради, а останні кілька місяців працювала в команді мера міста Чорноморськ Василя Гуляєва. На новій посаді Абрамова буде курирувати фінансово-економічний напрям. Колишній працівник органів прокуратури Ярослав Заворотний відповідатиме за гуманітарно-правовий напрям і взаємодію з правоохоронними органами. Ще одним заступником Крука став екс-голова транспортного департаменту міськради Олександр Ілько, який нещодавно звільнився з посади. Зазначу, що Ілько вже працював у системі облдержадміністрації. Як бачимо, новостворена структура, а точніше її інфраструктурний напрям, також не змогла обійтися без управлінського досвіду Олександра Ілька. Инфраструктуру. Поэтому в этом году мы поставим не 18, а до 50 остановочных комплексов. В этом году мы их ставим.